Під керівництвом віце-мера Дніпропетровська Анатолія Крупського продовжується поповнення лікувальних закладів новою технікою та обладнанням. У рамках програми медичної реформи у міської швидкої з'явилися ще 8 реанімобілів. Вони повністю укомплектовані всім необхідним для надання невідкладної допомоги. Протягом останніх 2 років у рамках губернаторської програми «Регіон лідер» станції швидкої допомоги Дніпропетровська поповнились майже 80 сучасними автомобілями. У нас торжественний, радісний день. Ми отримуємо нові автомобілі. Автомобілі класу С. Це найвисока, так сказати, проба автомобіля. Це не перші автомобілі, які ми отримуємо в цьому році. До этого мы получили 14 автомобилей марки Peugeot и вот 8 автомобилей марки Ford. Новенькі, швидкі, оснащені як справжня реанімація, тому навіть тяжким хворим допомоги нададуть ще дорогою до лікарні. Це дозволить врятувати не одне життя. Ключі від нових автівок медикам вручив перший віце-мер Дніпропетровська Анатолій Крупський. Благодаря підтримці обласної адміністрації, городські станції первичної медико-санитарной помощи сегодня получили дополнительные 8 автомобилей, которые оборудованы под оказание первичной помощи. Также мы сегодня вручили рентген-аппарат для 6-й городской больницы, анализатор крови 10-му Центру первичной медицинской помощи Самарского района. Это тоже вклад в укрепление материальной базы. Рентгенівський апарат, що з'явився у 6-й лікарні, дозволить діагностувати захворювання на ранніх стадіях. За прошлый год у нас исследований было больше 56 тысяч. Поэтому аппарат будет востребован однозначно, поскольку есть отделение пульмонологии, есть кафедра терапии, которая, в общем-то, тоже нуждается в обследованиях рентгенологических. Анатолій Крупський упевнений, що переваги наявності нового обладнання у медзакладах городяни відчують уже незабаром. Я думаю, що жителі індустріального Самарського району по достоинству оцінять ту заботу, яка сьогодні робиться в місті Дніпропетровську в плані улучшення медицинського обслуговування. Цьогоріч Дніпропетровська область отримала 82 мільйони гривень на оновлення закладів первинної допомоги. Олег Смольний, Віктор Оленін. Деталі.